2014 році в нас був невеличкий досвід. Ми пофарбували пару машин, а в цьому році, в березні, нас запитали теж допомогти. І вирішили просто організувати вже і збір, і щоб автономно вже в нас була іменно ця сфера. Незалежно від волонтерів, які збирають на автівку, а потім збираючи на покраску, щоб трошки зробити легше цей процес. Замішую кольори фарби, фарбуємо, шкуримо, обклеюємо. Це акрилова емаль, вона матова. В принципі, її беру для фарбування сільгосптехніки, наприклад, також. Як казали, її перевіряли на прилади ночного побачення, і вона в них не світиться. Тобто це також великий плюс. Ми би хотіли, щоб до нас зверталися люди, яким дійсно це потрібно. Бачимо машини, які люди намагаються самі зафарбувати, але воно не дуже професійно так. Хотілося б допомогти зробити це ліпше, щоб воно працювало на наших хлопців.